Вислів «під відкритим небом» або «просто небо» для українців зараз має зовсім не те значення, що колись у мирні часи. Сподіваємось, світова спільнота та уряди нас таки почують, зрозуміють і підтримають. Гадаю, якби прем'єр-міністра кожної країни НАТО повозити зруйнованими українськими школами, вони б відреагували значно швидше. Ну а ми мріємо про закрите небо і тим часом відбудовуємо те, що знищили ворожі ракети та ворожі солдати. Наші журналісти відвідали Новобиківську школу, де окупанти палили книжки і різали свиней. Ми не очікували, що тут буде зупинка цієї ворожої техніки. За свідченнями тих людей, які якраз живуть поблизу школи, стояло ворожої техніки в три колони. 27 лютого 2022 року село Новий Биків на Чернігівщині опинилось у російській окупації. Частина загарбників поселилися в місцевій школі. Почались обстріли, люди боялися вийти на вулицю. Було спершу дуже страшно. Ми заховалися всією сім'єю в ванну, у нас ванна така невеличка, правда, там немає вікон, але будинок прямо штрусило від цього всього. Ми почули перші вибухи від танків, як вони стріляли. Було страшно. Це вже потім, начебто, звикали. Що зранку там обстріли, в обід чи ввечері. Коли стало зовсім нестерпно, родина Наталії Самсон вирішила виїхати із села. Тоді вона вперше побачила зруйновані магазини, спалені хати та понівечену школу. Дивитися на це було дуже боляче. Але на той час ніхто навіть не уявляв, які жахіття вони застануть в освітньому закладі після окупантів. Ми старалися, ми працювали, накопичували все це, всю цю техніку, якісь меблі нові закуповували. І коли ми прийшли і побачили, що це все знищено, просто якісь нелюди тут побували. В їдальню взагалі було неможливо зайти, тому що цей сморід стояв, вони там свиней різали, все лежало посеред їдальні. У холі школи був розкиданий посуд, рештки їжі та ворожого одягу. Книжки, зошити, гори сміття, залишки якихось речей – усе було перевернуте до гори дригом і нагадувало фільм жахів, пригадує директорка школи Наталія Вовк. Не було жодного вцілілого вікна. Всі 5 виходів у школу були знищені, школа розчинена вся. Всередині вся оргтехніка була або вивезена, ми її не бачили, або вона була просто понівечена. Такі екрани зустрічали телевізорів, які були просто порізані ножицями. Не знаю, навіщо це робилось. Поглумити, знищити, чим ми жили і те, що ми мали. А ще росіяни спалили всі шкільні підручники разом із шафою, де вони стояли, та деяку художню літературу. Лишилися тільки ті книжки, що були у читачів. Зі сльозами на очах розповідає бібліотекарка Алла Даневич. Якраз перед війною прийшли книжечки, художня література, яка доповнює підручники, наприклад, 7 класу, 5 і 9 класу. Це такі були дуже гарні книжки. Україна дивує. Їх прийшло всього 14 книжечок, але залишилося тільки 4. Внаслідок постійних вибухів та обстрілів постраждала покрівля закладу, стіни, коридори та фасад. Прибирали школу мало не всією громадою. Люди приїжджали навіть із навколишніх сіл. Вивозили сміття вантажівками, ремонтували шкільні кабінети. А потім серія друга. Нам потрібно починати навчання. Як його починати? Немає інтернету, не було навіть електрики. Єдиний вихід – починати очно. І ми почали за місяць. Спершу це були 20-хвилинні консультації з основних предметів. Згодом заняття подовжили до півгодини. Вікна закрили плівкою і навчалися 3 дні наживо, а 3 дні онлайн. Відпрацювали навчальний рік і далі взялися до відновлення школи. Допомагали мешканці громади та благодійники. Тоді до нас зайшов благодійний фонд «Лівий берег 2022». Ксенія Кальнюс, вона і зараз займається волонтерською справою. І своєю командою вони зголосились на те, щоб поставити нам вікна. Внутрішні приміщення навчального закладу відремонтували волонтери благодійного фонду «Сміливі». Інші меценати облаштували укриття, надали шкільний автобус і купили дітям підручники. Міжнародна організація «Saved» відновила кілька класів та відкрила у школі цифровий освітній центр. Діти залюбки його відвідують. Ми враховували всі побажання дітей. Дуже майстерно вони хотіли оформляти яскравими кольорами те, чого їм не вистачало в житті. Розробляли різноманітні листівки, виготовляли.
гралися в рухливі ігри, бо тут інвентарю дуже багато. Благодійники придбали для школярів розвиваючі ігри, пізнавальну літературу, канцелярське приладдя, проєктор, ноутбуки, яскраві пуфи та меблі. А ще після того, як нас не залишилося після окупації в школі, і не тільки в школі, а й вдома, ніяких гаджетів, то діти з задоволенням сідали за планшети і продовжували навчатися фінської математики, ед'ютен, яку ми запровадили в нашій школі. Левова частка робіт з відновлення Новобиківської школи вже виконана. Залишилось частково відновити дах, деякі кабінети та фасад. Діти і вчителі досі оговтуються від пережитого. Щиро дякують усім небайдужим, хто долучився до відбудови школи, та мріють про якнайшвидшу перемогу. Ми всі розуміємо, що буде мир на нашій землі. Завершиться все страхіття, і ми відновимось. Обов'язково відновимось. Ми знайдемо в собі сили відбудувати нашу державу і зробити її квітучою, зробити її зеленою, зробити її новою, гарною. І, звичайно, що нам самим, українцям, потрібно навчитися мислити по-новому, щоб вдруге чи вкотре цього не сталося з нами.